Мукачеві відбувся прес-сніданок у рамках проекту «Підвищення обізнаності громадськості щодо стану та ходу судової реформи на місцевому та національному рівнях». Із головою Мукачевського міськрайонного суду обговорили впровадження судової реформи. На сьогоднішній день це така наймасштабніша судова реформа, оскільки вона пов'язана не тільки з змінами, певними змінами в законодавстві, у роботі суду, а і змінами у суддівському корпусі. І чи не найбільш обговорюваним стало питання кваліфікаційного оцінювання суддів? Іван Кутубей розповів про етапи так званої переатестації. Перше – це іспит на перевірку знань професійних якостей, це який включає в себе тестування і виконання практичного завдання. Наступним етапом буде тестування і проведення співбесіди з психологом. І після чого, за результатами перевірки суддівського досьє, Вища кваліфікаційна комісія проводить співбесіду з кожним суддею. За словами голови Мукачевського міськрайонного суду, зазвичай найбільше складнощі виникає під час виконання практичного завдання, а також під час співбесіди із Вищою кваліфікаційною комісією. Найбільше складнощі виникає під час проходження співбесіди з членами Вищої кваліфікаційної комісії, оскільки на цьому етапі під час співбесіди вже сформовано повністю суддівське досьє, в яке лягає інформація не тільки про результати роботи за останні 5 років судді, його скарги, які на нього були, його статистика, кількість змінних скасованих рішень. На цей момент сформували три великі групи, куди входять судді з усієї країни, яких оцінюватимуть. Серед суддів Мукачевського міськрайонного суду вже троє відбули кваліфікаційне оцінювання. Один із них не пройшов переатестацію, один поки у процесі і, власне, останній успішно склав усі іспити та набрав потрібну кількість балів. Інші судді з числа Мукачевського міськрайонного суду – це двоє включені в другу групу, які прийшли іспит, і один із яких пройшов тестування та співбесіду з психологом на підтвердження морально-психологічних якостей. На даний час вони очікують на призначення співбесіди членами Вищої ради правосуддя. Окрім кваліфікаційного оцінювання, розповів Іван Кутубей і про запровадження електронного суду. Робота електронного суду запроваджується вже досить тривалий час. Це включає в себе і отримання повісток шляхом смс-повідомлень. Вже давно така практика існує, щоб прискорити розгляд справ будь-яких, не тільки кримінальних, щоб належним чином повідомляти особу, оскільки є деякі проблеми з поштовим зв'язком. Тож у рамках цього проекту, що виконує Всеукраїнська громадська організація «Комітет виборців України», а також за програмою агентства США із міжнародного розвитку «Нове правосуддя», окрім того, як із головою Мукачевського міськрайонного суду, хід реформи обговорили уже із двома суддями Закарпатського адміністративного суду, а також найближчим часом очікується розмова із суддею-спікером Перечинського суду.